На театральному майдані тернополяни зібралися, щоб підтримати сім'ю Максима Антонишина. Сюди прийшла Тетяна Гринда. Каже, працює з дідусем Максима та брала участь у кожній акції збору коштів для хлопчика. Спочатку перший ярмарок, якщо чесно, для мене був дуже складно і тяжко, бо я мене така досить робота. Я просто собі тихенько працюю, а тут треба було зібрати таку кількість людей і кількість товару для того, щоб щось продавати. Я так переживала. Я коли зранку прийшла на ярмарок, ми розкладали столи, а люди почали зносити продукцію. Я перший раз плакала, так від щастя. Стільки всього люди принесли. Батько Максима Володимир Антонишин каже, про діагноз дізналися минулої осені. Знали ми діагноз ще в жовтні, але надумали збирати іменно на той укол десь після старого нового року. Їздили на реабілітації до Львова, багато сил пішло, терпіння. Є результат. Мати хлопчика Юлії Антонишин розповіла, сьогодні її зателефонували та повідомили, що вони виграли в лотереї. Тепер чекатимуть, коли хлопчику зможуть вести ін'єкцію. Це будуть робити в Києві. Частину грошей, які за цей час зібрали, розповідає, планують використати на реабілітацію сина, а решту – на благодійність. Ми ще під такими враженнями, емоційно це важко передати, тому що насправді, знаєте, і радість, і переживання, і страх, тому що це справді, це серйозний препарат. Після відновлення буде проходити реабілітація, будемо шукати, де би краще проходити, поспілкуватися з іншими батьками, які вже проходили реабілітацію, відповідно, де краще, як краще, тому що реабілітація – це ключовий момент після лікування. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.